нас було таке питання, чого б ви ніколи не зробили в сексі, і майже всі люди написали, що для них табу – це анальний секс. Юй. А, до речі, в нас були ефіри з доктором-проктологом, і ага. вони офіційно теж цього не схвалюють, але такі підпільно... Це як церква, вона теж офіційно багато не схвалює, але по суті... Але використовуйте, будь ласка, спеціалізований лубрикант. Ну, якось так. Я його схвалюю. Типу, у вас є таке бажання... Чоловікам подобається, не тільки чоловікам, жінки теж отримують оргазм від стимуляції просто іншої зони вагін. Ну. Там... Як часто серед ваших клієнтів люди цікавляться різними штучками для анального сексу? Ну, 50% точно. Просто в нашому опитуванні була така штука, що 50% людей сказали, так, це нормально, але я цього пробувати не буду. Питання. У нас теж такий, так, у нас дуже часто опитування, і люди так і відповідають, що, типу, так, анальний секс – це окей, але, типу, я цього пробувати не буду. Я подивлюся. А що гадаєш, чому так? Це репутація така? Я думаю, що люди незручно. Ну, типу, вони переживають, о Боже, там будуть фекалії. Mm-hmm. Ну, якось так. Але це не... Ну, я думаю, якщо людина хоче анального сексу, вона розуміє, що цей вхід... На що вона йде? Так, він створений зовсім для іншого, ніж для сексу. Типу, нічого страшного там нема. Боїться підготовки, боїться, що буде боляче. Тріщин боїться.